Матуся говорить, що треба йти в школу, а я би прогулялася по інтернету. Ми шлем смски і любим приколи, на сайтах своїх розміщаєм портрети. Не модно сьогодні читати Шекспіра, ми хочемо зразу зніматись в кіно. Приймаємо участь у телеефірах, те, що нам не кажуть, ми знаєм давно. Сьогодні, сьогодні, сьогодні ми стильні, гламурні і модні, живемо життям віртуальним, енергія наша кипить. Сьогодні, сьогодні, сьогодні життя наше напередодні великих подій, і планета у світле майбутнє летить. Не любимо форму шкільну і накази, лиш модні журнали читати пора. Потрібно нам все неодмінно й одразу, тусується стильно нова дітвора. Ми знаємо всі політичні інтриги, що діється в світі, і ціни на газ. Нової епохи ми діти індіго, розслабтесь, дорослі, усе буде клас. Сьогодні, сьогодні